Львові дуже шумно, але сподіваюся, ви мене почуєте. Знову набрала те, що мені треба до хати. І знаєте, йду вулицями Львова, наскільки тут гарно розцвіла сакура. Просто душа на базар. Знаєте, що купила? Зараз вам покажу, що. А, покажу ще. Хтось сюди прийшла на видачу ЮСК. Там припаркувала машину. І зараз подивимося. А, це ж запаковано. Добре, дякую. Коротше, ось таку, бачите? Гойдалка така макраме. Досить дешево вона в ЮСКу. Я ще взяла до неї цю подушку. І привішуємо собі на горіх, вона витримує до 150 кілограм. Буде в нас і гамак, і оця гойдалка. Прикольно, якраз потепліло на вулиці собі посадити люк. Так що от я потім повішу і покажу. Все поносив. Зараз буде розпаковка. Ніби нічого такого не купляла, але всього багато вийшло. Синочок, що ти там вже робиш порядки? Що ви так все порозкидували, хлопчики? А? Хто розкидав? Та де хіба порозкидав чи хто? Подивися. Ходи і розкидає, все носить. Коротше, я вже вдома. Яка тут духота в тій машині, то просто капець. Неможливо. Синуль! Лишися того! Розпаковка, що я купила? Продогрижений. Та дай, чи тобі ось такий взяла батончики з лакові. Тістом, то що я завжди беру на штруделі, потім майонез, сметану взяла, йогурт. До речі, тодечко із ці сорочки, агонівний музичко сподобалися. Так, то ще тут в мене є дораду. Зараз ще одне дораду запечу, а одне дораду залишу на потім. Так, то я воду спустила пити. Тобі це, до речі, я собі гарну вазочку взяла. Зараз поставлю на неї квіточки. Тут у нас є огірочки, а що там мені потекло? Це мені потекло. Тут нічого нема. Огірки, зелень, банани, брокколі, цибулька зелена тут є в нас. І перший раз попробувала редиску взяти. Так, помідори. А, і ще такі контейнери собі взяла. Один такий мотодечик бавиться квадратний, і ще один ось такий круглий взяла в цьому. Давай. У мене пішло якесь бажання на рибу. Вчора я пекла ту рибу, що Сергій привіз з рибалки. Сама дві штучки з'їла. Сьогодні купила дораду. Зараз знову буду запікати. Взяла таке, бачите. Знову сама з'їж. Величезне, добре. То чого ще можливо на ті їсти, хлопці? Якщо встигнемо. Я не знаю. Коротше, щось мені так хочеться риби, що це просто капець. Зараз на 200 градусів духовку на 30 хвилин. Це самий простіший рецепт, слухайте, всього не понасипала, солі понасипала, позаливала і маєте готово. Зараз ще перцю посиплю. І все, я буду люкс. О, з однієї сторони і з другої. Елігантсько. Зараз така припечеться, буде хрумтяща. Вчора тут, що Сергій привіз, треба було дуже довго кості вибирати, а твоє якраз супер, кістки має великі, м'яско так філейка гарно відділяється. Ще полив трохи.
Допустим, та вийшла за ціною банка кукурудзи маленька. Ага, а там завжди беру в електроточці. Більше як 4 місяці тому я вже маю цей годинник, і він мені прям дуже сподобався. Він оправдав себе, він дійсно якісний, він мені гарно працює, плавно працює, має яскравий дисплей. Добрезний, ну ще такий стильний, ну прикольдезний. Якщо хочете на подарунок мамі, запросто можете брати, чи навіть, можливо, хтось шукає для себе, то будете задоволені. До речі, електроточка завжди дає гарантійний талон на будь-який їхній товар. Я брала в них, крім цього годинника, ще брала і навушник, які брала, і павербанки, і теж все прекрасно якісно працює, тому можете собі залітати і обирати. Я залитки, бачите, в золотистому кольорі, а є ще в червоному, чорному і білому. Ще так ближче хочу вам показати цей годинничок, наскільки він функціональний, наскільки всього багато в нього є. Абсолютно всякі різні функції. Тут, до речі, є 5 стилів меню. Стиль меню можемо, наприклад, змінити собі там на перший стиль. Так, і дивимося, яке в нас буде меню. Бачите, ось таке меню в нас є. Можна приймати дзвінки, здійснювати дзвінки, говорити по ньому. Там таймер, секундомір є абсолютно всяке різне. Можна, наприклад, змінити ще на інший стиль меню. Наприклад, ми візьмемо собі там четвертий стиль. От. І, бачите, меню буде у нас ось таке прокручуватися. Погода, абсолютно все, калькулятор, управління музикою. До речі, є ще ось таке додаткове коліщатко, кнопка «Спорт». Зараз я вам покажу. От бачите, біг, ходьба, прогулянки, баскетбол, плавання і так далі. Ну, як на мене, він просто офігенський. Бачите, тут так рамінець засувається, защіпляється і ось так воно крутецько виглядає. Магазинчик електроточки, тільки якісні класні товари за доступними цінами. Замовте, самі цьому переконайтеся, бо я вже переконалася дуже багато разів. Що мені подобається? Мені подобається те, що перед відправкою всі свої девайсики вони заряджають. Ви приходите на пошту і подивилися. Ага, підходить, все класно, працює, то її вже оплачуєте і забираєте. В разі би чогось, у них є обмін, є повернення, але в разі би чогось в них не буває. Так що, залітайте собі, замовляйте. Ще раз кажу, є гарантійний талон, є техпідтримка клієнтів. Ви можете бути абсолютно впевнені і абсолютно спокійно собі замовляти.